Виїзний прийом секретар міськради Олександр Бабіч провів на шахті імені Димитрова. На зустріч із чиновником прийшло близько 20 чоловік. Спочатку Олександр Іванович проінформував про результати виборів, підсумував роботу можновладців за останні 3 роки і перейшов до розгляду питань мешканців. Перше, що турбувало городян, це будівництво зупинки в районі колишньої крамниці Берізка. Обіцяне буде зроблене, зазначив Олександр Іванович. Гроші перераховані, процес виготовлення триває, потрібен певний час, адже вигляд вона матиме нестандартний. Мы хотим сделать ее, чтобы она как проходная была, то есть с улицы можно было, с территории парка, в задней части можно было зайти, и оттуда можно было зайти, чтобы не делать глухую стенку. У них это новая разработка, поэтому они сделают, потом привезут, установим, обложим, облагородим. Відсипання доріг в районі шахти імені Димитрова теж турбувало городян. Олександр Іванович зазначив, до сьогодні увага була зосереджена на тих вулицях, де проїхати було найважче. Робота у цьому напрямку триває, адже у приватному секторі міста ще 72 кілометри доріг, які потребують уваги. Не обійшли городяни і питання зовнішнього освітлення будинків та вулиць. У мене лично 8-й дом, 2-під'їздний, поставили фонарь на 1 під'їзд. На второй не поставили. Робота з освітлення у кварталі Г розпочалася нещодавно і буде продовжуватися, зазначили чиновники. З учетом ваших пожеланий і можливостей міського совету, бюджету, ці роботи будуть виконані. У неділю прорвало трубу по вулиці Совєтській. Комунальників чекали 3 дні, скаржилася секретарю міськради Аліна Калько. По Совєтській 5 во дворі, вон двор води. 3 дні. Другий-третій етаж живе без води. Ніхто за 3 дні не приїхав, хоча ми обращались і в ЖЕК, і в горводоканал. У них вся робота горводоканалу строїлася на ліквідації тих поривів, які зв'язані з магістральними водоводами. Тобто великі такі, на Ярославському, от ви слышали, може, по телевізору смотрели, скільки вони вже там роблять. І після того, як вони закінчать, вони повинні були закінчити, я зараз його наберу, вони повинні були виходити на устранення утечок. Зателефонувавши директору міськводоканалу, Олександр Бабіч доручив розібратися у ситуації. У ході прийому одні просили допомогти обрізати дерева, інші – відремонтувати крівлю. Додаткову інформацію городянам надавали представники комунальних служб, до компетенції яких відносилися дані питання. По закінченню зустрічі секретар міськради зазначив, у своїй роботі влада послідовна, що обіцяє, те виконує. Регіон, в котором мы сегодня находимся, он непростой, наверное, как и городу здесь, с тем зданием, сооружением, которое находится довольно много лет, требует особого внимания. Мы готовы заняться этим вплотную, будем заниматься поиском средств, составлением комплексного плана, с тем, чтобы район шахты имени Димитрова, как его называют вроде, стал таким же комфортным и удобным для проживания. Олександр Іванович говорить, невирішуваних питань немає і зазначає, хотілося б розуміння та активної участі зі сторони громади. Він впевнений, що через деякий час Димитров буде однією міцною монолітною силою громада-влада, який по плечу вирішення будь-яких проблем.